Марк. His name Марк. Йоп, зараз ви саме. His name is Марк. Марк. Соло. Golden hour. Golden hour. Ча-ча. Яйце. Let's go. Яйце. Фей, вау. Вау! Вау! Чекайте! Супер! Ой, тільки тепер помітила, там просто було дітка. Я це розумію! Люди вивчили! Golden Hour і жовток. Так. Тоже прям Марк просто геніус. Я вражена. Геніус. Це мастерпіс. Це ж геніально, шедеврально. Найкраще, що я бачила.
нереально і просто нереально гарно. Боже, як завжди підтвердив, що він крутий реп. І вокаліст взагалі, перепрошую, ви чули його вокал на початку? Так. І не тільки на початку. І взагалі, потім просто і на початку, як почула це на початку, я думала, що це вау! Я такого не очікувала. Дуже круто. Ідіть дивіться кліп. Стрімуйте його! Тому що Марк спить в Америці і не стрімить свій кліп, тому ми будемо це робити. І нам потрібно стрімити його.